В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відтворили фрагмент старовинного польського весілля. Зеленим гаїку канарі чекнуті, юшкоє панєнство, янусю не вручі. Виконавець ролі нареченого Денис Костюк розповідає, до ролі готувався 3 тижні. Найважче було там рухи, запам'ятати всі точно там, а найлегше слова, небагато слів. Настя Гусейнова у постановці «Наречена» заради цієї ролі дівчинці довелося вчити польську мову. Нам написали сценарій на польській мові, і ми вирішили, щоб це все було досконало, так як повинно бути, то ми вивчили польську мову. Фольклорний гурт «Слобожаночка» при Слобідко-Красилівській школі діє 3 роки, а розпочинався він як фольклорна експедиція. Діти захотіли самі більше дізнатися, як було колись, як це. І ми організували спочатку, це починалося як фольклорна експедиція, збір матеріалу, пісні записували, текст і мелодії, бабусі наспівували на диктофони нам, а потім це все трошечки докупки, створили сценарій і спробували, створили вже гурт. Ніби спочатку це як театральний гурток, потім ми його назвали гурт «Слобожаночка». До обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка гурт завітав на відзначення Дня Полонії. Також 2 травня у Польщі відзначають День прапора, що має 2 кольори – білий та червоний. Білий колір завжди означав чистоту, і духовно так само, і не тільки, скажімо, тілесно, але в більшості це духовна чистота, які означають такі якісь риси більш такого морального характеру. І якщо бачимо червоний колір, то завжди в нас асоціюється з кров'ю. То в польському прапорі цей колір пов'язаний з відвагою, з кров'ю, яка пролита в боротьбі за незалежність Польщі. В рамках святкувань бібліотеці презентували книжки польською мовою. Запрошують і юних читачів, і зовсім дорослих. Минулому році ми оголосили акцію «Спрезентуй польські книжки» для польського ставожишення міста Красилова. Ми планували відкрити відділ польської літератури в нашій бібліотеці. На цю акцію відгукнулися багато як і поляків, так і українців з нашого міста, що живуть в Польщі. Результатом цього стало, що ми відкрили не тільки бібліотеку одну в Красилові, але й 2. І ще в нас є такі маленькі села, де мешкають етнічні поляки, це такі як Антоніни і Слобідка-Красилівська. А перед Новим роком ще одна студентська корпорація передала ще нам велику кількість книжок, якими ми радо ділимося з бібліотекою. Як повідомила директорка бібліотеки Валентина Черноус, відтепер у закладі діятиме клуб польської книги. Ольга Нісм'янова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.